Ніше ситуації на лінії українського фронту, тому що зараз Російська Федерація намагається витиснути просто максимум з того, що вони можуть, аби можливо встигнути так якось досягти максимального результату на різних ділянках фронту, про що ми поговоримо детальніше, але поки варто розуміти, що тиск ворога він лише посилюється. Водночас одночасно оголошується і. Пакети військової допомоги від Сполучених Штатів Америки один з таких, оголосили. Про нього вчора вже ввечері з'явилися перші новини. Здебільшого там будуть і ракети до систем Петріот і до нас, які дуже необхідні зараз нашій протиповітряній обороні. Також почали говорити про те, що вже у липні F 16 можуть з'явитися на території нашої держави. Втім, спершу вони будуть працювати як засіб протиповітряної оборони, тобто захищати нашу територію, вилітати, перехоплювати ворожі ракети. А вже потім таке більше бойове використання. Зрозуміло, це удари по території. Російської Федерації це знищення їхньої авіації, в тому числі на території Росії. тому ми будемо уважно стежити за тим, що відбувається, і яким буде їхнє застосування в першу чергу. Якщо говорити про боєзіткнення, то за минулу добу вони продовжувалися у районі Вовчанську, Липців, де ворог досить значними силами намагається утримувати ці позиції. Нам зі свого боку, поки не вдається їх витіснити на територію Російської Федерації і взяти кордон державний повністю під свій контроль, але саме над цим і працюють наші. Збройні сили України відверто кажучи, постійно намагаються вражати якомога більше їхньої техніки, їхнього особового складу. Там днями військовослужбовці з Нацгвардії показували відео, як якраз таки працюють на цій ділянці досить успішно, плюс оператори ФПВ-дронів. Це, от люди, які не дають ворогу ні на мить показати бодай свою техніку. Тому ситуація є такою: бої продовжуються. Якщо звертати увагу, і, ну скажімо так. Розмовляти про зведення Генерального штабу збройних сил України, то про цю ділянку говорить нам генштаб наступне: що тривав у вовчанському бій ще досить довго. Ситуація, втім, контрольована протягом доби ворог втратив 144 своїх солдати вбитими і пораненими ще 77 Ані, вибачте, 144 – це вбитими і пораненими, і 77 – це одиниці озброєння та військової техніки. Зокрема, знищено танк, дві артсистеми, системи 10 автомобілів, чотири пункти управління та склад пальномастильних матеріалів. Врешті, вже в політичній площині, скажімо, багато хто говорить, що і це ми бачимо в принципі на мапі, що цей наступ з боку загарбників на Харків, як вони це? Окреслювали, скажімо так, що він захлинувся якогось особливого успіху. Ворог не досягнув. Ось це кілька кілометрів вглиб і в ширину вдалося їм зайняти, і ніяк по іншому свій успіх вони. Не можуть якось збільшувати так, розширювати зону свого контролю. За що величезна подяка нашим захисникам? А якщо говорити про купінський напрямок, то ворог 10 разів за учора атакував позиції наших військ поблизу Сінківки. Все так само вони концентрують зусилля, намагаються просуватися. Там відбито було. П'ять атак і ще одна продовжувалася, ледь не до ночі також дві спроби фіксували наші захисники поруч зі Стельмахівкою. Не вщухають бої на лиманському напрямку. Тим часом ми бачимо, що синім кольором позначені окремі ділянки, які вдалося повернути, скажімо, під наш контроль, витіснити ворога, відштовхнути їх дещо. Назад, і це безумовно досить хороші новини для нас. На Лимонському напрямку бої активізуються за учора, 16 разів намагалися росіяни атакувати позиції наших захисників в районах чотирьох населених пунктів. Зокрема, йдеться і про Греківку, і Терни, а також Невське і Макіївку. Запевняють у генштабі, що ситуація є повністю контрольованою. Якщо говорити про Район часового яру, то я б сказав, що динаміка, інтенсивність боїв за останній період вона дещо зменшилась, відверто кажучи, говорить нам генштаб про всього вісім спроб противника просунутися. Причому це поблизу і часового яру і клішіївки, тобто. Немає ніякого конкретного ракурсу атаки. Вони намагаються як із південного флангу десь просуватися, так і в напрямку самого міста. Водночас я б сказав, що переключився ракурс їхньої атаки на населений пункт Торецьк. На турецький напрямок, тому що ділянка, яка мов, ну, була відносно спокійною, скажімо, досить довго, зараз є дуже напруженою, тому що окупанти 24 рази атакували поблизу Деліївки, Турецька, Південного, Нью-Йорка і Північного, 15 боєзіткнень. Вдалося відбити це от точна інформація від генштабу, і ще у дев'ятьох локаціях бої тривали. Тобто динаміка досить велика, інтенсивність досить велика, і які цілі ворог тут переслідує сказати насправді важко. Ймовірно, хоче таким чином вийти в тил. Нашим бійцям, які знаходяться на південному фланзі від Бахмуту, підтиснути їх звідти і намагатися таким чином вирівняти лінію фронту на свою користь. Це знову ж таки можна тільки якось доприпускати, що вони переслідують що планують. Втім, поки бачимо, що певні просування у них все таки є за останній період. Тим паче, можемо подивитися, як змінювалася ситуація з початку липня. Ну, і за перші там три дні ми бачимо, що фактично ніяк. Ось ще тут дуже цікава ситуація. На ну фактично, я думаю, можна вважати Покровський напрямок на цій ділянці. Дуже цікаво, що ворог просунувся до Юріївки, причому ось таким дуже стрімким виступом, скажімо так, йдеться поки що саме про один населений пункт, і далі перед ним. Нью-Йорк знаходиться у ділянка, де тривають бої. А далі дивимося по мапі, що ворог все ближче намагається просуватися до траси, щоб перерізати її, знову ж таки, не полишаючи своїх спроб, своїх зусиль на покровському напрямку. І впродовж доби агресор наростив зусиллям. Загалом здійснив 43 штурмових і наступальних дії. Найбільша активність російських окупантів зберігається все ще в районі очеретиного. Зазначає генштаб, звідки ворог у різних напрямках намагається вклинитися у наші бойові порядки. 31 атаку українські захисники вже відбили станом на вчорашній вечір. І ще 12 боєзіткнень тривали до ночі, зокрема біля Євгенівки та Новоолександрівки. Якщо говорити про втрати окупантів, то це 350 військовослужбовців ворога. Також знищено і пошкоджено як мінімум 11 гармат та мінометів. Втрати загарбників уточнюються, кажуть у генштабі. І така кількість знищених артил артилерійських систем говорить перш за все про хорошу на боротьбу. Тобто це січуть, це дивляться. Безпілотники направляють, і артилери... артилеристи вже відпрацьовують врешті. Тому так інтенсивність боїв висока, особливих якихось проривів а просування з боку ворога не помічається Немає такого. І ми дуже хотілося б вірити, звичайно, що з наявним західним озброєнням, з додатковою якоюсь технікою, ми зможемо якомога швидше перехопити ініціативу на свою користь. Тому дуже на це хотілося б сподіватися. Звісно, а також ми бачимо, що на півдні, ось таким дуже характерним штрих-пунктиром, Позначена саме залізниця на тимчасово окупованих територій, і це те на що потрібно звернути особливу увагу насправді на півдні нашої держави, тому що для ворога це логістика. Перш за все, будують вони нову дорогу, яка прибережно йде фактично від Ростова на Дону до нашого самого Криму, і це те на що потрібно звернути особливу увагу. Також варто не забувати, що і тимчасово окупований Крим для Російської Федерації зараз є таким військовим хабом. днями вдалося уразити там склад з БК, де були і шахеди, де було і інше, інший арсенал озброєння там і боєприпасів для російської армії. Втім, вже є підтверджено, що відпрацювали наші повітряні сили, за що їм величезна подяка.